1 жовтня розгортаємо наш державний прапор, встановлюємо на нашу землю Лиманець. Це буде Україна. ДСВ! Я так тримаю, я мотаю. Дорогі українці, сьогодні Збройні сили України, а саме 81-ша окрема армійна десантна бригада спільно з підрозділами національної гвардії України батальйоном Кульчицького звільнили та взяли під контроль населений пункт Лиман Донецької області. Рашисти повинні знати, що їм не буде життя на нашій землі. Слава Україні! Слава! Слава десантно-штурмовим військам Збройних сил України! Слава! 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 Дрон літає где-то. Це наш. Це не казали, що буде літати. Відео закривай, зараз ми ще класно домотаємо, синім скотчем. Все круто. Вийду з цієї сторони. Jangan lupa follow, like, dan subscribe social media Tribun Jateng.